Нещодавні дослідження показують, що носіння бандажа вночі може запропонувати життєздатне рішення для підлітків із помірним підлітковим і діапатичним сколіозом. Пи які не хочуть носити бандаж повний день, піс, тобто структурна деформація хребта, яка вражає здорових дітей і підлітків під час фази їхнього росту, традиційно лікували постійними фіксаторами, оскільки попередні дослідження показали таку ефективність у лікуванні піс середнього ступеня. Однак, деякі підлітки можуть відчувати фізичний дискомфорт і психологічний стрес, що призводить до низької прихильності або повної відмови від постійних фіксаторів. У таких випадках нічне фіксування є багатообіцяючим альтернативним втручанням, хоча це може не забезпечити успіх самостійно, поєднання нічних фіксаторів із цілеспрямованими вправами може підвищити їх ефективність. Цей підхід пропонує збалансовану стратегію для управління піс одночасно вирішуючи проблему підлітків, яким може бути складно тріпіти добову підтяжку. Дякую за лайки та розповсюдження відео.